Ще в 2014 році, перебуваючи на посаді міністра інфраструктури в уряді Арсенія Яценюка, підписав постанову Кабінету міністрів, яке було створення ПАТ «Укрзалізниця». Під час створення вже акціонерного товариства «Укрзалізниці» було проведено інвентаризацію всього майна, яке перейшло вже в новостворене акціонерне товариство. І вже під час інвентаризації ми зрозуміли, що є дуже багато майна рухомого, нерухомого, яке не задіяно у виробничому процесі і яке лише обтяжує проведення операційної діяльності державних підприємств. Приклад. Місто Чернівці. У місті Чернівці вже 50 років функціонує будинок-інтернат для дітей з обмеженим слухом. І він знаходиться разом в одній будівлі, яка належить ПАТ «Укрзалізниці». 2 роки поспіль транспортна прокуратура, яка також була разом з будинком-інтернатом, в одній ж будівлі, вона вже не працює, її такого органу не існує. Дане приміщення не використовується, не опалюється, а для інтернату потрібна додаткова площа. Тому до мене було декілька вже звернень щодо передачі в комунальну власність, для того, щоб там могли створити додаткові приміщення для наших дітей. Натомість ПАТ «Укрзалізниці» є в переліку об'єктів, які заборонені для приватизації, і відповідно до чинного законодавства це зробити неможливо. Такі ж самі питання є і до «Укрпошти», тому що дуже багато гуртожитків, нежитлових приміщень, лазні і все інше, яке під час інвентаризації і створення ПАТ «Укрпошта», це приблизно 5200 одиниць загальною площею близько 1,25 мільйона квадратних метрів. 30% всіх приміщень не задіяно в виробничому процесі. Це додаткові витрати ПАТ «Укрпошти», приблизно 300 мільйонів гривень на рік.